На Закарпаття з робочим візитом приїхав тимчасово виконуючий обов'язки голови Державної служби геології та надр України Микола Бояркін. Обговорила питання ефективного користування надрами та залучення в цю сферу нових інвестицій. Зокрема, Геннадій Москаль проінформував, сьогодні в області десятки підприємств, які отримали відповідну ліцензію на користування надрами, однак далі цього не пішли. Саме тому керівництво краю просить Державну службу геології та надр України взяти активну участь у відборі інвесторів, які б не тільки отримали ліцензію, але й реально працювали. Давати конкурентну продукцію чи для України, чи для закордону. А друге, знаходясь в землі, вони ніякої користі не приносять ні області, ні України, ні громадянам. У свою чергу керівник Державної служби геології та надр України запевнив, аби позбутись так званих бізнесменів, які чекають з офіційними дозволами нереальних інвесторів, відомство в найближчий час надасть Закарпаттю весь список дозволів на користування надрами, а також допоможе фахово провести їх перевірку. Щодо спецдозволів, які ви знаєте, що вони не працюють, або надрокористувачі, які не працюють, облрада має право звернутися на Держгеонадра для того, щоб такий спецдозвіл був перевірений, якщо необхідно, призупинений, якщо він наносить шкоду, перевірений в межах закону. Підсумком зустрічі стало підписання тристороннього меморандуму, який письмово зафіксував більш тісну співпрацю між Закарпаттям та Державною службою геології та надр України. Згідно з документом сторони зобов'язуються оперативно обмінюватись інформацією, а в разі потреби відомство надаватиме своїх фахівців для перевірки надрокористувача, якщо в області до нього виникатимуть питання. Меморандумом передбачено, що сільські, селищні, міські ради будуть вказувати умови, на яких вони будуть надавати дозвіл на користування тими чи іншими надрами. І за умови використання цих надр, якщо населення буде це підтримувати, вони будуть користуватися цими надрами. Завдяки підписанню меморандуму закарпатські місцеві громади також матимуть змогу особисто слідкувати за процесом використання корисних копалин. Для цього Державна служба підготувала перелік підприємств, які мають ліцензію на користування надрами, а також програму їх робіт і строки виконання.